Сейчас митрополит Тадеуш уже приехал, тому вже ми зараз справа ж там привітав і будемо наближатися, там можемо вже повстати. Запись проходить, там охоту.
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Sopakoj Wam. I z duchem Twoim. Szanowny Шановний ksiądz biskup Tadeusz, ад ім'я ўсёй парафіі хочам вас прывітаць. Нам было вельмі радасна, калі мы пачулі гэту вестку, што вы гатовы з намі ў гэтае свята нашай парафіі, у гэтыя першыя дні, калі вы вярнуліся ў нашу радзіму, у вашу радзіму, гатовы раздзяліць з намі гэту святую імшу, эўхарыстыю, узначаліць гэтую святую імшу. Гэта нам такі як падарунак ад Бога на гэтыя святы. І мінулая імша была так не шматлюдна, так мало людей собраліся, і все гэтыя людзі прыйшлі, вот все, которые не дошли на гэтую імшу, прыйшлі на менавіта на 12 гадзін, это вот самі засведчылі. Дзякуем Богу за дар вашай прысутнасці на гэтай імшы. Хочам у гэтыя святы таксама скласці зычэнні Божага добраславенства для вас, Духа Святога і ўсіх патрэбных ласкаў, здароўя таксама, каб надалей мы маглі цешыцца вашай прысутнасцю. Христос нарадзіўся. Слава Яго! Поважаний ksiądz арцебіскоп Тадеуш, вітаємо вас у нашій капличці з Божим народженням. Ждаємо, щоб Дух Святий огорнув вас у вашому життєвому шляху. І Марія вас огорнула. Дитятка Єсус, Ісус согрів ваше серце. Христос народився. Славим Его! Богу хай буде подяка за ті дари, якими Він кожного з нас адорває, особливий спосіб за дар присутності. Вселенція вас тут в нашій парафії, але в першу чергу у Білорусі. Так вспоминається, ще з дитинства був такий мультик, гадаєте, про Кузю домового. І там було такі слова, питання, що таке щастя? Щастя тоді, коли всі вдома. І сапраўды, думаю, кожны з нас тут у такі спосіб адчувае, што шчасце гэта тады вось гэтага свята, Божага нараджэння, калі ўсе дома. Тады, калі вы таксама разам з намі, і вельмі цешымся вашай прысутнасці, і вам перадавалі віншаванні, словы, і запаўненне малітвы, нашы старэйшыя парафіяне, які былі на першай імшы, 9-й, бо яны так з натоўпу валяцца трошкі, але казалі, што шчыра маліліся, як толькі умелі, як маглі, каб вы вярнуліся на радзіму.
І думаю, гэта таксама плён усіх на малітвы, яны перадаюць гэта прывітанне і надалей хочуць маліцца за вас. Просім вас у гэтае свята, тут сёння падвойнае свята, з аднаго боку свята святой сям'і, калі ўвесь касцёл моліцца за хрысціянскія сем'і, за ўсе сем'і свету, аб тым, каб яны напоўніліся Богам, каб Езус Христос быў прысутны ў іх. А яшчэ маем свята наша парафіяльна, адпуст Яна Евангеліста, нашага галоўнага апекуна. І цешымся, што маем гэту супольнасць парафіяльную, што ў ім спазнаем Бога, у ім дасведчуем Ягонай ласкі, што маем такога апекуна і просім вас аб дары малітвы у нашай інтэнцыі, у гэты сённяшні дзень, усіх такім цэнтрах, звязаных з душпастарствам нашым, за людзей хворых, старэйшых, самотных. Просім аб малітве за нашыя сем'і, за дзяцей і моладзь. Просім таксама аб малітве ў інтэнцыі справы будовы нашага касцёла, за нашых ахвярадаўцаў, дабрачынцаў, якія нам дапамагаюць. Хай добры Бог усім ім таксама дабраславіць. Ну, а мы хочам маліцца за вас у гэты дзень. Поважаний ksiądz proboszcz, поважані святарі, консекровані особи, дорогі брати і сестри. На початку цієї святої мши сердечно всіх вітаю і віншую зі святом Божого народження. Дякую księdzu proboszczu за запрошення. Ну, видаєте, я тут, як говорить, з корабля на бал. Приїхав коли 4-й, коли 3-й, десь після обіду у четвер, одразу 2 мши у катедрі. Наступний день 2 мши у Червоному костьолі. А тепер ще довг такий ось, бо 30-годдя реконсакрації костьолу у Вілейці. Вчора поїхав до Вілейки. 600-годдя парафії у Заславлі. Все відбувалося без мене. Поїхав сьогодні раніше у Заславль. Ну ось так трохи позднючіше приїхав до вас. Може, перепрошую, трохи нічого не виходило. Хоче приїхати. Ось, ну, напевно, парафіальне свято акурат сьогодні припадає. Тому з радістю приїжджаю сюди, але хочу подякувати вам за ваші молитви, в моїй інтенції, в інтенції Костьола на Білорусі, в інтенції так само хутчайшого вирішення громадсько-політичного кризису, у якої знайшлася наша країна. Я нес свій криж, ви несли свій криж, але ми разом його несли. За це велике дякую вам. Для меня ваша подтримка, ваши молитвы, ваша солидарность были вельми потребны. Я верил, что вы молились, я так само молился. Межа разделили нас, але духом, верою, любовью один до одного, любовью до нашего костела, любовью до нашей краины. Мы были объединены. Щиро вам дякую. Теперь перепросим Бога за наши грехи, чтобы мы могли годно скласти наисвятейшую оферу. Споведаемся Богу Всемогутному. І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, відпустивши нам грехи, приведе нас до життя вічного. Амінь. Пане, змилуйся над нами.
Ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже, Ти дав нам святою сім'ю, як приклад. Учені просим, щоб ми злучені взаємною любов'ю, наслідували ясноти у наших сім'ях і про это досягнули вічної радості у Твоєму небесному домі. Про Пана нашого Ісуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог проз усі веки вічные. Читание книги мудрости Сираха. Пан узвысил айца перед детьми, и маті дав уладу над синами. Хто шанує айца, той чинить умилостивлення за грахи. А хто шанує маті свою, той быццам скарби збирає. Хто шанує айца, той буде тешиться дітьми, і у день молитви своєї буде почутий. Хто шанує айца, буде довго жить, а хто послухмяний пану, той буде потеха для маті своєї. Дитя, підтримлювай айца свого у старості і не засмучай його у житті гоним. Коли навіть покине його розум, будь поблажливим, не погарджай їм. Будучи у повноті своєї сили, бо милосердність айца не буде забита, буде викупленням за грехи твої. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый, добра тебе будет. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Жонка твоя, як урожайная виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокол стола твоего. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сіону, і убачиш добробит Єрусалима во усі дні життя свого. щасливий кожний, хто боїться Пана. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Браты, опранитеся же, як выбранцы Божии, святые и умилованные, у шчырую милосердность, добрыню, покору, лагодность, довгоцярплівасць, церпячы адно аднаго і даруючы сабе ўзаемна, калі хто на каго мае крыўду. Як Пан дараваў вам, так і вы. А понад усім гэтым апранітеся ў любоў, якая ёсць повяззю дасканаласці.
і нехай владарить у серцях ваших спокой Христовий, до якого ви покликані в одним тілі. І будьте вдячними. Слово Христа нехай живе у вас во всій повноті. З усією мудростю навчайте і наставляйте одне одного псальмами, гімнами і духовними піснями, з вдячністю співаючи у серцях ваших Богу. І все, що б ви не робили словом чи вчинком, усе робите в ім'я Пана Єсуса, дякуючи праз Його Богу Отцу. Жонки, підпорядковуйтеся мужам вашим, як належить у Пану. Мужи, кохайте жонок и не будьте суровыми до их. Дети, будьте послухмянными батькам вашим во всем, бо это подобается Пану. Айцы, не раздражняйте детей ваших, каб яны не падали духом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Нехай владарует в серцах ваших спокой Христовый. Слово Христа нехай живе у вас во всей полноте. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. Калі адышлі, анёл Пана з'явіўся Юзафу ў сне і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго і ўцякай у Егіпет, і будь там, пакуль не скажу табе. Бо Ірад будзе шукаць дзіця, каб загубіць яго». Падняўшыся, ён узяў дзіця і маці яго ноччу і адправіўся ў Егіпет. Быў там да смерці Ірада, каб збылося сказанае Пана праз прарока: «З Егіпта я паклікаў сына майго». Калі Ірад памёр, анёл Пана з'явіўся ў сне Юзафу ў Егіпце і сказаў: «Устань, возьми дзіця і маці яго, ды ідзі ў зямлю Ізраіля, бо памерлі тыя, хто хацеў забіць дзіця». Ён устаў, узяў дзіця і маці яго і пайшоў у зямлю Ізраіля. Пачуўшы, што у Юдэі валадарыць Архелай замест яго бацькі Ірада, пабаяўся вяртацца туды. Атрымаўшы ў сне наказ, пайшоў у галілейскую зямлю. А калі прыйшоў, пасяліўся ў горадзе, які называецца Назарэт, каб збылося сказанае прарокамі, што ён будзе названы Назаранінам. Гэта слова Пана. Слава Табе, Христе.
Bogopowажane braty i siostry, udzielniki сегодняшней святочной святой mszy. My odznaczaємо wielkie święta Bożego Narodzenia. Сегодня наши думки накеровываются в напрамку Бетлеема. В напрамку того места, где больше 2000 годов тому Слово сталося телом и поселилося сирот нас, как каже нам Евангелие. В то место, где Сын Божий стався человеком. Бог Старого Заповіту, Бог далекий, Бог небачний, Бог суровий, Бог караючий, бо так його представляли люди, приходить до нас як Богом близьким. Приходить до нас тим, який промовляє чоловічою мовою. Бог з чоловічим тваром, Бог з чоловічим серцем. І він склоняється над кожним чоловіком. І він не чурається грешників. І він лечить хворих. І він виганяє злі духи. І він відпускає гріхи. І він сутішає бідних і тих, які знаходяться у потребі. Це Бог. Бог, який з нами, Еммануель. Бог з нами. Бог, який завжди приходить і приходить сьогодні до нас. Приходить про служення Костьола. Святкування Божого Народження – це не тільки успомін того, що відбулося 2000 років тому. Це не тільки послухати пригожі слова Євангелія поводле Луки, коли євангеліст нам розповідає об тим, як на небосхилі з'явилася Бетлеємська зорка, як ангельські хори співали хвала на вершинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Як ангел Панський сказав пастушкам, ідіть в Бетлеєм, бо там народився Син Божий. Як пастушки поспішали туди і очима своєї віри, очима своєї душі убачили у цьому немовляці Сина Божого, Збавцю. Це не тільки успоминать то, что они стали первыми апостолами, бо они понесли эту радостную вестку у свет. Христос повинен народиться своей ласкою в наших сердцах и в наших душах. Наше сердце и наши души повинны стать Бетлеемом 21-го століття. Адам Міцкевич сказав: «Чоловік, ти віриш у те, що Бог народився в Бетлеємі, але біда тобі, коли він не народиться в твоїм серці». А святий Августин каже: «Яка користь мені з того, що Бог народиться у тисячах яселок по всім світі, а не народиться в моїй душі, не народиться в моїм серці». Тому справжнє святкування Божого народження – це народження Ісуса Христа своєю ласкою у наших серцях і в наших душах. В цьому році ми відзначаємо це свято в вельми складаних умовах. Це найперше пандемія коронавірусу. Це так само і складана ситуація, викликана громадсько-політичним кризисом. Ні об одной, ні другой проблемі ми і не думали год тому. Но если там появился далеко в Китае, это коронавирус. Ну, вирус, мы такое слово вера. Мы ведали, коронавирус, пандемия. Кто в этом чув, ті мог себе представить. Если там далеко, напевно, до нас не дойде. Шмат анекдотов, шмат таких выказываний успешных. Навіть відбулося дві такі бабки сидять на вёсці, розмовляють поміж собою. Ну, що ти, Маруся, думаєш, що цей коронавірус дойде до нас чи ні? Ти що ж ти, Ганна, тут кажеш, що ти з газ не дійшов, а ти коронавірус дойде. Дійшов, і вже друга хвалить, невідомо, чи на цьому все закінчиться. Ось. Так само ніхто з нас не мог подумати, що знайдемося в такій складаній громадсько-політичній ситуації. І сьогодні ці проблеми треба вирішати. Ці проблеми оголили шмат інших проблем, які існують у всім світі, в нашому громадстві, а особливо цих проблем моральних. Чоловік сказав природі: я твій король, я володар, і нема іншого, я Бог. А природа подумала і сказала: ну добре, коли ти король, то дай корону. Це корона не для прославлення цього чоловіка, але вельми часто на його гибель. І здарма святий отець Францишек, молячися 27 соковика
на пустой площади Святого Петра в дожде сказал, что проблема коронавируса, это пандемия коронавируса, закликая нас отрознивать речи вечные от этих, которые проходят, от часовых, и выбирать вечные, а не зацикливаться только на тем, что есть часовые. Это означает, треба вернуться до наших християнских коренів. Это означає, що треба будувати наш дом, наше життя на мощному фундаменті учення Євангелія, учення Костюла. І до этого закликає нас Костюл сьогодні. Закликає про своє соціальне учення. Якою іншою була б наша країна, коли б ми любили один одного, коли б ми заховували Божий закон, коли б ми імкнулися до справедливості, коли б не було гвалту, коли б ми вміли пробачатися один одному. Сьогодні католицький костюл вспоминає святую сім'ю. Чому так є? Чому на третій день святого Божого народження ми вспоминаємо менавіта святую сім'ю? Костюл хоче зосередити нашу увагу на сім'ї. Хоче сказати так само нам ту правду, що Ісус Христос не народився здесь і там. Невідомо ці, а народився в сім'ї. Костюл хоче зосередити нашу увагу на гэтым інституті, соціальному інституті, який був створений творцем на початку ще історії чоловічства. Бо гэты інститут сім'ї сьогодні переживає небачний досюль кризис. Нездарма у 2014 і 2015 годах відбулися два синоди, присвячені проблематиці сім'ї. По 250 біскупів з усіх країн світу прибули на гэты синод, прибули так само спеціалісти, прибули світські люди, ті, які займаються проблемами сім'ї, як яким чином вирішити гэты кризис, знайти шлях для вирішення гэтага кризиса. Бо сім'я, як учить Костюл, з'являється головною клеткою кожного громадства. Гэта фундамент, гэта той подборок, на яким будується громадство. Коли фундамент під дом моцний, добрий, то дом стоїть. Дом моцний так само. Але ми бачимо сучасні будовлі, у яких стіни трескаються. І всі кажуть, чого це так? Перша причина – це фундамент. Це скаже кожен інженер. Це фундамент. Коли нема подмурку, нема фундаменту, напевно, дом не буде стояти. Коли нема гэтага подмурку під будову нашого громадства, гэтым подмурком з'являється моцна сім'я, громадство так само буде знаходитися у великому кризисі. Сім'ю створив Бог. На початку історії чоловічства Бог створив чоловіка як мужчину і жінку і сказав їм разом жити. Сказав їм разом запомнити гэту землю і володати землею. Гэты інститут сім'ї був створений не чоловіком, але створений Богом для добра того ж самого чоловіка. Це союз мужчини і жінки, нерозривний союз мужчини і жінки, метою якого з'являється сумісне життя, сумісна допомога один одному, народження потомства і виховання цього потомства. Коли ми кажемо союз, ми вельми часто, може, старіші люди вспоминаємо Совєтський Союз, який приказав довго жити. Ми вспоминаємо Союз, ще так само Євросоюз, який так само переживає сьогодні найліпші часи. Але і Богом створений союз мужчини і жінки, так само, як ми бачимо, знаходиться у великому кризисі. Тільки в нашій країні більше за половину сім'ї розв'язано. Це не тільки проблема і ці трагедії вже былих мужа і жінки. Це так само трагедія ще і дітей. Хто їх тоді виховує? Батьки чи вулиця? І от ми питаємося, чому молодь така. Сьогодні так само зміняється поняття сім'ї. Так шмат людей, особливо молодих, живуть не тільки вже без шлюбу, сказати, але навіть без розписі у ЗАГСі. От просто так собі живуть. Сьогодні зміняється так само і сама концепція сім'ї, коли поводле Святого Писання сім'я – це союз мужчини і жінки. Ми бачимо сьогодні партнерські відносини мужчини з мужчиною, жінки з жінкою. Ще з адаптацією, з усиновленням дітей. Це все суперечить Божому закону. Ми сьогодні бачимо так само кризис самого великого Божого дару, яким з'являється
Божий дар життя. Це саме великий Божий дар, який ми отримали. А що ми сьогодні бачимо? Тільки в нашій країні 25 тисяч абортів кожен год. Цілий районний город зникає. Ми бачимо, що демографічний кризис поглибляється в нашей краине. Мы можем иметь добрые заводы, можем продуковать мази, белази, тракторы и так далее, электронику, развивать IT-технологии. Але хто буде користатися гэтым? Кому гэта все буде служить? Калі гэты демографічны кризис будет поглубляться, приказка кажа, что свято место пустым не бывает. Хтось прийде інший. А корені нашого народу – це християнські. А корені нашого народу такі, які народи ведуть до того, що ми будували своє життя, наші предки будували на євангельських коштовностях. Прийде хтось інший. Бо пустая земля не застанеться. І що ми заставимо своїм потомкам, чи ми думаємо об этом? Так само сьогодні можна бачити і іншу проблему. Гэтым жыццём, новым жыццём, з жыццём зачатым маніпулюецца, выкарыстоўваючы апошнія дасягненні навукі, асабліва ў галіне генетыкі. Сёння ўжо існуюць інстытуты, якія называюцца Beautiful Children, гэта азначае прыгожыя дзеці. Яшчэ ў лоне маці можна ўжо памяняць колер вачэй, колер волос, колер скуры. Чоловіку виходить те, що зарезервовано Богу. Не треба поправляти Бога. Бог ведає, як створити чоловіка, Бог ведає, як створити світ, як керувати цим світом. А чоловік так виходить. Ось такий смішний повід. В Америці він популярний. Есть такое высказывание: America, what a country. Америка, что ты за країна такая? Откуда взялся этот выраз? Еще в советские часы з Америки, з Советского Союза емігрував в Америку, може збіг, я не ведаю як, бо там емігрувати, напевно, було тяжко так легально. Ось такий Яков Смірнов, комік з Одеси, він був одеським євреєм. Ну, смішив людей, все це. І він добре розмовляв на англійській мові, однак, відомо, ми ведаємо, що часами те саме слово має кілька значень. Ну, і його вельми цікавило все, що є в Америці, сіллями такі, такі великі доми, такі широкі вулиці, так шмат автомобілів на тих домах, шмат товарів у магазинах, магазини великі, того, чого не було у нас тоді. Ось, ну, знову бачиш, що сок у порошку. Що таке сок у порошку? Води буде сок, молоко порошковое. Ну, не, ну что это такое? Ну, по-моему, ведаем, что ничего не варто это молоко. У нас сегодня такое есть, молоко с-под коровы. Одразу ніж это порошковое. Ви со мною йде так по магазині, таким великим, і бачить baby's powder. Ты говоришь, Америка, вот и country. Америка, что это за країна такая? Добавил воды, маешь сок. Добавил воды, маешь молоко. Добавил воды, маешь дитя. Ну, и он переклал, что это порошок. Это не порошок, это дитячая пудра была только. И мы, перемена таких понятий наступает. Что я хочу, все, я тут господар этой земли, я хочу, что хочу, то и роблю. Так, господар земли, але є ще Божий закон. І найгорше то, що цей Божий закон не утримується, не заховується відносно сім'ї, відносно цього Божого дару життя. Наступним заданням з'являється це менавіта виховання дітей, виховання не тільки інтелектуальне, не тільки фізичне, не тільки в галині культури, але духовної. Ми дякуємо сьогодні Богу за свободу віровизнання в нашій країні. Ми дякуємо Богу, що є ці недільні школки. Ну, сьогодні ведаємо, це коронавірус, пандемія не дозволяє нам повні використати ці можливості, однак це є. І батьки привозять своїх дітей. Але що потім? Що після першої комунії? Скільки потім цих дітей, цих молодих людей ходять на дальнішу катехізацію? А чи бачать вони своїх батьків, які кожен день раніше і вечором моляться? І йдуть у неділю чи свята на святу імшу, на Евхаристію, приймають уділ у Евхаристії, сповідаються, приймають святую комунію. Яблоко не падає далеко від яблуні.
І тому гэты прыклад павінен быць. Мы, калі будем читать Святое Писание, мы бачым, што калі аднойчы Марія з Józefом разам з Езусам наведвалі Єрусалимську святыню, потым Езус загубіўся. Яны яго шукалі, дзе яны яго знайшлі? У святыні, в Єрусалимській святыні знайшлі. Ці сёння бацькі свае знойдуць заўсёды сваіх дзяцей у касцёле? Можа, дзесь там подворотні, травку кураць, а можа, там уже піва трошки выпіць і чогось іншага. Гэта распачынаецца шлях да дэградацыі гэтага маладого чалавека. І ён не будзе выхаваны на гэтых маральных каштоўнасцях, ён не будзе мець гэтага фундаменту, падмурку, на якім будзе будаваць сваю будучыню. Потым мы пытаемся, чаму всякія праблемы і гэтак далей. І гэтага трэба сёння прасіць святую сям'ю, каб нашыя сем'і сапраўды былі моцныя Богам, каб нашыя сем'і былі хатнімі касцёламі. У часы ганенняў на касцёл дзе была катэхізацыя? Бацькі рабілі гэта ўсё. Бацькі гэта ўсё чынілі. А сёння маем іншыя умовы, і трэба іх выкарыстаць належным чынам. Трэба памятаць аб тым, што мы таксама адказныя за бацькі, адказныя, старэйшае пакаленне адказныя за выхаванне маладога пакалення. Сёння таксама мы адзначаем, як ужо ксёндз Пробаш на пачатку сказаў, галоўнае свята этой парафіі, менавіта святого евангеліста Яна, умілаванага вучня. Калі мы так пачытаем Евангелие, то убачым, што Jesús вельмі часта браў з сабою Петра, Яна, Якуба. Гэта былі найбліжэйшыя яго, скажем, вучні. І падчас апошняй вячэры Jesús дазволіў святому Яну, апостолу, палажыць сваю галаву на грудзях, на сваіх грудзях, яго галаву на сваіх грудзях. Таксама, хто першы з апостолаў пабег да магілы Jesúsa. Калі жанчыны мироносіцы сказалі апостолам, што Jesús у вас скрозь, ну першымі пабеглі Пётр і Ян. І Ян быў молодшы ад Петра, ну так традыцыя кажа, Ян першы прыбег, але чакаў Петра, бо Пётр это Пётр. Пётр это скала, на якой Jesús будуе касцёл. І Пётр увайшоў, а потым увайшоў Ян і паверыў. І паверыў у з мёртвых паўстанне. На другі дзень святаў Божага нараджэння мы адзначалі, святкавалі, успаміналі святого Стэфана, першамучаніка. Ён як бы звучаў гэтую калыску, у якой радзіўся, дзе радзіўся Jesús Христос, дзе ён быў, немаўлятка Jesús і крыж. Бо ён пайшоў шляхам Jesúsa Христа. Ён аддаў сваё жыццё за веру, як сведак застаўся. Сёння мы адзначаем, звучаем таксама і гэтую гроду бетлеемскую, гэтую калыску, у якой Jesús знаходзіцца, немаўлятка, але таксама і праўду аб змёртвых паўстанні. Праўду, якую першы пацвердзіў, як з апостолаў, менавіта святы Ян апостол. Святы Ян апостол і евангеліста, ён адзін з усіх апостолаў, які памёр сваёй смерцю. Ён не быў забіты. Ён быў вельмі стары. І калі ўжо быў вельмі стары, калі людзі прыходзілі да яго, ён вельмі кароткія казанні казаў. Можа, нават часамі адзін сказ. Ён казаў, Бог ёсць любоў. Ну, вядома, кожны тыдзень чуць тое ж самае, напэўна, трохішкі, так, і людзям уже не вельмі так зручна было. Яны пыталіся яго, ну, ты штось іншае яшчэ скажы. Ён кажа, Бог ёсць любоў. Бог ёсць любоў. Калі папа Бенедикт XVI напісаў першую сваю энцыкліку, ён яе таксама назваў Deus Caritas Est. Бог ёсць любоў. Калі мы памяталі аб тым, што Бог ёсць любоў, то мы сапраўды ацэньвалі зусім інакш сённяшняе свята, свята Божага нараджэння, бо менавіта з любові да чалавека Бог стаўся чалавекам. Стаўся Бог чалавекам, каб мы ў сэнсе Божай ласкі сталіся таксама багамі. Гэту праўду нам пацвярджае менавіта святы Ян апостол і евангеліст. Пра яго таксама распавядаюць аб тым, што яго хацелі атруць, хацелі таксама забіць. Далі яму выпіць келіх віна. Ён яго паблагаславіў, памаліўся, выпіў і нічога не сталася. Сёння ў нашым грамадстве, у свеце цэлым так шмат
затрученого вина. Вина різних ідеологій, вина граху, вина сужанської неверності, вина забиття життя в лоні матері, вина евтаназії. Можна цілу літанію шукати гэтай вини. Гэтага вина, так само можна сказати. Гэтага вина. Вино затрутае. Але калі Божая ласка будзе з нами, калі мы доверим себе Богу, доверим наше громадство, все наши проблемы, напевно, Бог допоможе нам. І гэтае вино не будзе атрутай. Тому у гонар гэтага, менавіта ў ўспамін гэтага, што святы Ян Апостол выпіў гэтае затрутае вино і не атруціўся, застаўся жывым. Касцёл сёння благословляе вино, што будзе напрыканцы гэтай святой імшы. Дарагія браты і сёстры, святкуючы гэтае Божае нараджэнне, адзначаючы таксама урачыстасць святой сям'і і адзначаючы галоўнае свята гэтай парафіі, свята святого Яна Апостола і Евангелісты, услухаемся у слове Его Евангелия. Слово сталося телом и поселилось среди нас. Слово пришло до своих, а свои его не приняли. Пример Иисуса. Не откинем его. Нехай он приходит в наше сердце. И он стоит и стукая. У двери наших сердцев ключ находится у наших руках. Может, мы его сгубили, может, не ведаем, где положили. Однойдем его, отчиним двери, как он вошел. Как он своей лаской поселился в нас, как он своей лаской народился в наших сердцах и душах, как наши сердца и души стали Бетлеемом уже 21 столетия, праз нас, наши семьи, наши парафии, наше громадство было Бетлеемом нашего часу, как Иисус Христос одарил нас своими ласками, своими дарами и своим так потребным для нашего громадства с упокоем и миром. Аминь. Теперь отбудется обновление служенских обещаний. Тому знайдите свою половинку, возьмите себя за руку. Коли десь далеко и нема махчимости, то узгадайте своего служенца и перед Богом обновите это обещание, которые колись складали при алтарю. Дорогие служенцы, при заключении служенства вы злучились одно з одним у Христе на все життя. Обещали любить и шановать одно одного до конца життя. Теперь подайте одно одному правую руку и выкажите перед обличием Бога и Костела свою готовность обновить служенские обещания. Питаюся кожного з вас. Чи хочете ви ще більш досконало любити одно одного, наслідуючи любов Христа, який віддав за вас життя? Служенці відказують, хочемо. Чи хочете ви шанувати одного ще більше, жити у досконалій служенській вірності? Чи хочете ви підтримувати одного у щасті і нещасті, у здоров'ї і хворобі до кінця вашого життя? Усемогутний Бог, від якого походять всі наші добрі помкнення, нехай умацує вашу волю і одолить вас своєю ласкою, щоб ви оставалися вірними своїм служенським обіцянням і були годні отримати вічне життя. Просим про Христа, Пана нашого. Амінь. Віру одиного Бога. Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от нестворенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и выцеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а вот и Писание, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале,
судить живых и померлых, Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Разом с Иисусом, Марией и Юзефом вознесем до Бога Отца молитвы за все семьи. Молимся за святый костел, как про свою деятельность ён сведчыў об любови Иисуса Христа до кожного человека. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто в нашей краине занимается пытаниями семьи, каб яны клопаціліся про яе сапраўднае добро. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за католические семьи, каб яны наследовали святую семью, живучи у шчырай любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за суженства, каб з Божою дапамогою яны умели вырашаць усе складаныя пытанні. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто мае намер стварыць сям'ю, каб яны добра падрыхтаваліся да гэтага адказнага кроку ў сваім жыцці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, присутных на гэтай святой мшы, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богом і іншымі ближнімі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу краину, за Беларусь, об духа покаяния, об справедливости и правде. Молимся об вызволении вязню. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласков для Бернарда с нагоды дня народжения. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, всех потребных ласках, так само для нашего арцебіскупа, митрополита Тадеуша, саме з нагоди надходячого юбілею, а добрий Бог многие лета давав так само служение тут у Білорусі, у нашій ецезії. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. І у всіх тих інтенціях, з якими ще не приходимо на цю Евхаристію, звертаємося до Пана Бога, сподіваючись на Його допомогу і Його благословення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний Боже, прийми ласкаво всі просьби ученикам нашої сім'ї, жили в тим самим духу, який наповняв святую сім'ю. Праз Христа, Пана нашого. Аминь. Родился нам Збавитель,
Нехай шумить з моря і все, що його наповняє. Нехай усішиться поле і все, що на нім. Нехай ускликають сади всі древи ясные. Народився нам Збавитель, аллилуйя. Всього світу Откупитель, аллилуйя. Народився нам Збавитель, аллилуйя. Всього світу Откупитель, Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу хару, принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Боже наш Отче, складаючи Тобі гету хару, милостивлення, покорно Тебе просим, как про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа, Ты одарил наши семьи Твоей лаской и супокоем, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Ого гору серце гей. Узносили до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Благовейно и справедливо. Соправды годно гэта и справедливо, слушно и зблаговенно, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже, бо простаемницу целовленного слова завзяло для очей нашей души новое светло Твоей хвалы, как мы, познаючи Бога, убачной постати, были ему снесены до любови необачных речов. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе, разом с ними воскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, просадно на вышине, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Соправди Боже, Ти святий, криниця всякої святості. Тому в єдності з усім Костьолом, перший день тижня, коли Ісус Христос у вас крос, і спаслав на апостолов Духа Святого, през Христа просим Тебе, всемогутний Боже, освети и одари росою Духа Твоего, как они станешь для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, і подяку Тобі складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи, беріть і їжте з гэтага усі, бо гэта ёсць тіло моє, якое за вас буде видано. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każąc, берите и пейте с его усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память.
Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть і мертвих повстання Твоего Сина, оферуємо Тобі пам'ять життя і келих спавлення, дякуючи, що вчив нас годними стоять перед Тобою і служить Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Pamiętaj, Panie, te Kościoły Twoje rozsiane po всім świecie, udoskonal Jego lubowi razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про усіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволим убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічних, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, дай Отца Небесного, як нас навчил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою в дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, и живешь и володаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте один одному знак супокою. Смилуйся над нами,
Божий востой, який бере на себе грехи світ, благословленные покликані на вечеру Ягонію. Амінь. Я не вартий, как ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Камінь святий так само будемо терять під хором. Тіло Христа. Глаза
родился нам Спаситель всего свету, Откупитель. Глория, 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 in excelsis Свято Святой Сям'ї – это так само особливий день у житті сестри Назаретанок, які в цей день обновляють свої монастирські шлюби, і сестра Мар'яна, сестра Агнешка за хвилину это ученица. Bogu Wszechmogącemu, Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, w obecności Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, odnawiam ja, Maria, Marianna od Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, Agnieszka od Jezusa Miłosiernego i Jego Matki, odnawiam śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa według Konstytucji Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Błagam Cię, o Boże mój, przez zasługi Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez przyczynę Najświętszej Maryi Dziewicy i jej błogosławionego oblubieńca świętego Józefa, abyś raczył przyjąć tę moją pokorną i całkowitą ofiarę i dał mi łaskę wierności i wytrwania w tym zgromadzeniu aż do śmierci. Молимся. Милосердный Отче, Ты умацовал нас небесным сакраментом. Учини, просим, как мы верно наследовали приклад Святой Семьи и после хлопотов этого веку разом с ею удельничали у радости вечной. Праз Христа Пана нашего. Як я вже згадував, сьогодні благословляється вино, яке часто називаємо вином Святого Яна Євангеліста. Тепер буде здійснений обряд. Благословений Ти, Пане Боже, всю світу, подякуючи Твоей добрині, ми отримали вино, плен виноградної лози і праці рук людських. Твой единородний Син, а наш Пан Ісус Христос, вибрав вино як знак нового заповіту. Просим Тебе, благослови це вино і про заступництво Святого Яна Євангеліста заховай нас от усілякої небезпеки, одари нас взаємною любов'ю і допоможи нам жити у спокої і згоді. Через Христа, Пана нашого. Амінь. Jeszcze wysłuchacie łaska komunikat Konferencji Katolickich Biskupów Białorusi na niedzielę Świętej Ziemi. Do duchowieństwa konsekrowanych osobów, świeckich wierników i wszystkich ludzi dobrej woli. 8 sierpnia bieżącego roku Święty Ojciec Franciszek uroczyście obwieścił specjalny год, присвяченный Świętemu Józefu. O apostolskim liście Patris Corde, co tłumaczy się jak z baćkowskim sercem, opublikowanym z nagody 150 годовины обвящения обранника Марии опекуном католицкого костела, Папа такими словами характеризує святого Юзефа. Умилований батька, отець чуйливості, у послухмяності і гостинності, батька творчої одваги, працовник, завсёды у теню. І він був великим даром для Марії, обранниці Ягони і Єзуса. По сьогоднішній день з'являється безцінним даром для усіх
віруючих і усього Костьола. З'являється даром для нас, бо паства ягоного життя і клопот про святую сім'ю становиться для нас, хто сьогодні живе на цьому світі, прикладом і узором до наслідування. Віра у одного Бога була фундаментом здорових і моцних відносин поміж Юзефом, Марією і Єсусом. Як штогод у неділю святої сім'ї звертаємося до усіх тих, хто у минулому годі прийняв на себе труд духовного усиновлення. Ваша систематична щоденна молитва у інтенції ненароджених дітей, яким погрожала небезпека аборту, уратувала не одно чоловіче життя. Сьогодні керуємо до вас і усіх, хто спричинився до організації цієї акції слова вдячності. Стоячи на порозі нового 2021 року, який незабаві розпочнеться, призиваємо заступництво святого Юзефа, у покликанні якого найважнішим стало биття опікуном святої сім'ї з Назарета, обранником Найсвятейшої Панни Марії і правним батьком Єсуса. Нехай Новий год принесе нові сили християнським сім'ям для адлюстрування прикладу внутрішнього одинства любові і молитви, яким з'являється свята сім'я. Віра у народження Єсуса Христа нехай учинить вас здольними реалізувати важне служення у обороні життя чоловічої особи. Нехай во всіх цих намаганнях, ініціативах сподорожничає вам наше пасторське благословення, яке вам від усього серця уділяємо, католицькі біскупи Білорусі. Так як вже я казав, свято Святої Сім'ї – це так само свято наших сестер, тому особливий спосіб, що мені захочу вас до молитви, тенці сестер Назаретанок, сестру Мар'янну і Агнішку отуліться своєю молитвою. Просячи об їм, для їх, це шлях, який обрали, був шляхом, який веде їх до святості, так само об нових покликаннях до Назаретана. На цьому тижні, так само у літургії ми відзначаємо у понеділок свято святих немовлят мучеників, у п'ятницю 1 студеня урочисто Святої Богородиці Марії, святая у нашій каплиці 9 годині, у 10:30, о 12 годині і о 18 годині. У цей день обов'язковий уділ у літургії. 2 студеня у суботу у спомін святого Базиля Великого Григорія Наз'янського, біскупа і доктора Костьола. На цьому тижні так само припадає перша п'ятниця місяця, день молитви до серця Пана Єсуса, перша субота місяця, день молитви до Найсвятейшої Панни Марії, так само перша неділя місяця. Тому у 13:30 імша святая інтенції живого ружанця. Наприкінці цієї літургії від усього серця хочемо подякувати вам, екселенція, за ваше прибуття тут у нашу парафію, за спровання цієї літургії, святої мши, за молитву нашої інтенції. І хочемо скласти вам так само наше віншування з нагоди цих святів Божого народження, які ми увійшли і супольно разом вистриваємо і радуємося. І з нагоди так само надходячих вашого юбілея, вашого свята, 75 год, 3 студеня у нас наступну неділю, ksiądz арцибіскуп, напевно, ще й сам запросить усіх вас на святую мшу з цієї нагоди у катедру у наступну неділю. А сьогодні, екселенція, хочу, по-перше, з нагоди цих святів пожадати, новонароджений Єсус Христос направді согрів ваше серце, розпалив на нове, ще більшим таким жаданням бути з ним і разом з нами. Нехай одорить вас потрібними ласками в першу чергу, даром так само здоров'я моцного. І так само жадаємо, щоб святий Архангел Михайлович обороняв вас у цей час, особливий такий час, коли ви стоїте в обороні правди, у часі, коли ви бороните найслабіших, і це той час, у яким особливо потрібна оборона небесних заступників. Вот і ми всім, щоб перемога була за Богом і за добром. А в так само молимся, гэтага вам жадаем. Plurimus annos. І тут jeszcze такі маленькі
Наприкінці до Святої Мши дякую всім за можливість, дякую найперш Богу за можливість молитися тут разом з вами, святкувати це головне свято. Дякую ксензу Пробушу за запрошення. Oprócz zaproszenia wiadomo, после 4 месяцев отсутности вельми шмат, а на нем хитрый таких ученков прибег. В інший костюм не отходить, и каже, кой железо пока горячо. Бо може оститься. Хтось не перехопиться в лосі. І так, я з Мши вернувся в червоному костюлі з одної поміскуємо, виходить за Христу і каже, ну ось таке. Ну, парафіальне свято, ну, що скажеш, не кажеш, попробуй. Це була записана мша сьогодні о 10 годині в Заславлі, там був. Дякую ще раз за ваше изучення, за добрі слови. Хотів би так само ставити тут для старих став, почав книги писати, його дам у бібліотеку. Парафіальну. Плаць, покажем. Leonardo Domino. Послухайте. 4, 5 Олександр. Дякую для вас усіх, за ваші молитви. І ще раз віншую зі святом і жадаю, справді Ісус Христос, наражавши свою ласку в ваших серцях і душах, і щоб новий рік був lepszy для нас. Напевно, ми жадаємо разом одному этого, щоб не було тих всіх пандемій. Сьогодні вельми часто всі нагадують про вакцину, чи буде вакцина, яка є вакцина, хто продуцент цієї вакцини, а тут різні, так само, різні, читаєш сайти різні, чи це добре, чи це не добре. Официальная политика, позиция официальной политики Костела, что никто никого не забороняет, Костел не забороняет. Это официальное становище Ватикану в этой справе, тому кожен себе вибирає. Ось, напевно, треба рятуватися. Ну, але тут з'явився такий жарт так само. На Бетлеєм приходять три королі. Ось, не будемо святкувати, свято трьох королів. Приходять з дарами. Ці три королі стоять з такими величезними шприцами. Ну, і на них написано різні типи цієї вакцини, різні фірми роблять. А Божа мать так глядить на них, глядить. Спочатку осла, а потім не поглядів. Ну, так само, як сказав Ксен Пробаш, годинник всім дня наперед, календар так само Бог отличує, ми можемо по-разному лечитися, але це ми не скриваємо. Тому мені вже дозволить наступну неділю 75 годин сповниться. Прошу в молитве, кто сможет прийти в кафедру о 12-й польской године, на польской мове буде свята мша, а в першей године о 13-й на белорусской. Молитесь интенции, когда Бог благословил, как дал здоровья на... Ну, сегодня пока что еще такие, бачите, на возвигнання вернувшись, можна як всі тут служити, каптарі служити, як це буде вже, нехай буде, потім по волі Божій, але молитва ніколи не зашматить, тому я молюся в ваших інтенціях, і ви так само молитеся в моїй інтенції. Ще раз, щиро дякую для вас, для пробощів, для вікарного, для парафії, для сестрів, віншую сестер, так само з пропаліці. Świata ich tak samo, ich nie świata tak samo, to сім'ї з Назарету. Їх так само всі сім'ї, які сьогодні обновили свої служінські обіцяння. Ваші сім'ї справді були подмурком нашого громадства і хатнім костюлом. І ще раз щиро дякую всім.
хочеться подякувати за присутність księdzu Пралоту Анджею Стаскевичу, який тільки що не разом моляться разом з нами, але так само і опікується весь час цим арцибіскупом. Ось за цю опіку, таким аньол струж, такий добрий. За це так само вам щиро дякую. Примите благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай имя Пана будет благословлено. Да помога нашему имени Пана. Яки славил небо и землю. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас убудурствують по свете. Аминь. Счастливый.